Панове, привіт! Ось і настав час для першої Ultimate Team Champions, або ж, як ми кажемо у народі, Weekend League. Урочисто! Ставимо нашу емблему! Yeah! 15 матчів! Вперше в історії Champions 15 матчів. Є відчуття, що замало. Я тут таке не відкрию. А от пак, за копійку, беремо. Дай волкаут. Та йде, для кого ті паки взагалі? Нуньєс. Не треба мені Нуньєса. Я вірю в цю команду. В кожного вірю. Ми з ними пройшли до серединки першого дивізіону. Навіть там за крок від еліти залишалися, потім відкотилися трошки назад. Але все одно, вони можуть. Белінгема ставити в запас чи ні? Поставимо. Поїхали! Форму тільки не забути, то головне, щоб не грати білими формами, бо це буде дупа. Перший матч, все під контролем. Я не бачу команди суперників. Ей, що за штучки? 4 захисники, бачу вже, що побудова така, що 4 захисники. Добре, що не 5, бо коли 5, то погано, душно дуже на полі. О, що? Мбапе? Звідки? Що за Мбапе? Не можна грати з Мбапе у першій вікінлізі. На! Та ти що? На! Заслабо, Грізі, заслабо. Давай, він задню лінію не контролює. Ну, і замість L1 трикутник я пускаю внизу. Молодці, єй, гарний патч! Де приймаєте донати подяки за патчі? Тайм закінчився, 0-0 моментів... не згадаю. Рауху, Алаба. Що за хайдені, не знаю, якась еволюція. Нам би один гол забити, щоб задихати. Бля. Боже, як пощастило, що він пас давав. Я думав, це удар гол. Грізі! 1-0! 1-0, Антуан Грізман! Ми це зробили, ми відкрили рахунок. Добре. Як важливо відчути перевагу в тому матчі, де проти тебе грає Кіліан Мбапе. Добре, Бастоні. І все, без дурних передач. Не обрізатися. Я бачу свої пропущені голи на днях. Це було дуже багато обрізок через занадто мудрі паси біля своїх воріт. Тому біля своїх воріт простіше. Атаку. Ох, яке перехоплення. Та то бот зробив, ти навіть не грав за нього. Я в шоці, що там Арауху перехоплює. Та бляха. Читалось? Ні! Та в сраку. Ну це що це за гол? Це що гол? Подивись. Золоті перехоплення. Золотий гачечок Бастоні. Куди ще краще перехоплення в грі, ніж золотий гачечок? Добре. Бей! Гол! Без офсайду Антуан Грізман 2-0. Є! Є Антуан! Найдорожчий трансфер моєї команди. Грізман відчуває цей тиск і цю відповідальність. Ай! Та курво йде геть! Ні, ну це... Ну знов Бастоні і 2-2. Грізман! Щоб я без тебе робив, Грізі, хет-трик? Захист, зберіться! Бастоні! Де твої перехоплення, чого від тебе м'яч відскакує сьогодні? Є! Ай! Ну! Ну, давай його, бей! Добре, ну ти де... Боже мій! Ей! Я буду бити монітор! Молодчинка Рольфа. 91-ша GG. Але ще доб'ємо. Є перемога в першому матчі. Непроста. Непроста були хвилювання. Особливо, коли пропустили двічі після невдалих перехоплень від гравця, який має найкраще перехоплювати в моїй команді, бо в нього дуже солідний деф. І при тому золотий гачечок, Бастоні, боже мій. Отакий в нього там Хайден стояв. Що я не розумію, що це за Хайден. Є перша перемога, і як же ж незвично тут бачити плюс один.
Так, саме так, по одиничці. Ода відрає, ай-яй-яй, а Ван Дейк, ага. Кину. Приймаю. І не забиваю. О, гарно грізі на собі стягнув, можна то реалізувати. Корея. Подача, Тюрам! Уф, рай, який сейф. Ну. Тюрам, ну нарешті! З третьої спроби в цьому матчі він все-таки не пробачає 1-0. Чудова новість на передачу від Грізмана. Як? Антуан Грізман 2-1. Добре. До побачення. Заміни хочу зробити, напевно. Що? Кінець матчу. Отримуємо свій плюсик. Родріго. Куплений Родріго. До речі, та я теж міг купити Родріго. Цікаво, наскільки ціна Родріго зміниться після першої Champions? Бо я собі так думав, що золото буде просідати 1-2 Ultimate Team Champions і... Багато вони втратять. Типу, ти граєш на ранг який, заробляєш нагороди і монетки, і воно все одно падає. Я собі думаю, чи не краще попихтіти такою командою, як в мене. Тюрам! 1-0! І Патрі має гарну пасулю і кидає її онсайд. Тюрам! Ну то... Це класичний Тюрам. Ух ти. І забиває проти снов мій форвард таранного типу Маркус Тюрам 2-0. Патрі молодчинка. Антуан. 3-0, добре. Цей матч був дуже добрим, так якби нам побільше. Каже, йшов 1-0, вже 1-1, а то я думав на перший раз ти за іконою. А, то ти гарно написав. Нормально, цілишся на місяць, на огорожу вилізеш. О, ні! Добре. Тюрам! Отак от! 1-0, і тачку! До відзеньки! Мені здається, чи назви команд має ще писати, а того немає. Ну добре, хоч склади летять. А. Дякую, є, я все бачу. Ми не бачимо складу, може то і на краще. Зараз подивимося, я бачу Ван де Бек з м'ячем, Неймар. Добре, такий початок подобається. Ромеро. О, Ромеро в захисті. Найс захист. Мені подобається. І Тюрам 1-0. Ой, Фьолер, це не добре. Що ти таке крутиш? Де в Squad Battles? Ей. Ромеро спешл? А в нього є інформ якийсь? Патрі, прекрасна робота, Патрі. Грізман. І туди Трівелко. 2-0. Важливо було от стартанути, знаєте, от в тих матчах перших. Була велика вага, психологічна, ментальна для моєї команди. Ой, боже мій! А, Павар, який блок прекрасний, вау! Бляха. Добре, Павар, але як він ріже? Як він ріже мій захист, який там вибір позиції у Фюллера, це вау. Онсайд. І Тюрам, зробимо. Зробимо це разом, Тюрам. Ай! Пауза від суперника. Ми тим часом можемо подивитися на склад. А там 4-3-3-4. Фюллер, Рафіня, Діас, Неймар під ними, Ван де Бек, Де Йонг, Канцело, Ромеро. Патрі, гарно. І все. І туди, Грізман. А як їх тоді розрізняти там? 4, до побачення.
Опа. Корея. Ну тут же все, тут головне просто, щоб не стався дисконект. Що тут ще скажеш? А ти дивися, хтось писав, що він не вийде, щоб йому суперник слабший дістався. Ні, в нього була якась інша ідея, але ми цю ідею надламали. І знову, о, бачу склад, добре. Ой-ой-ой, що це таке? Боже мій, все на еволюціях, інформах і фігу в оренді. Що це за така дивна команда? Фуф, трошки блоку, трошки сейву м'яч у мене. Привіз. Привіз. Unlucky. Класний прийом зараз Вернеровою спиною, правда? Часто приклеївся. Йой-йой-йой-йой-йой, патрі треба створити. Я не дихав навіть. Гол заходить все-таки, боже мій, Санчес молодець. Я вам казав, коли ви мене питали, тільки та карта з'явилася об'єктів, з чого ти його не вбиваєш. Я кажу, та буду дупи такий голкіпер. І ось чому. 1-1. Заходить все-таки. Не зміг там впоратися. І туди йому. Давай. Найс. Оце гра. Оце воно, і Патрік Ікаро почали цю атаку, в неї прекрасні передачі, в неї є плейстайл на цій передачі, вона може руйнувати лінію з 5 захисників такими класними закидушками, як Ребров на Шевченка 25 років тому. Що це таке? Це не фол? Це гол. Це не фол, а гол 3-1. Ось так ми перевернули цю гру, яка, ух, як важко йшла, і перший тайм ми програли. Рафінья вистояв. Молодець. О, ні. Яка дупа. А туди швидше б дав. Не було офсайду все-таки. Let's go. 1-0. Мені здавалося, що затримався той пас і Грізман в офсайді опиниться, але ні. Ай. Ай. І туди його. З відскоку, але з помилки суперника і його невпевненої гри. Добре, добре, добре. Ай, дай, дай, дай. Оу, молодець. Найс, дякую. Ми подякуємо за цю передачу. Плюс 3 в цьому матчі – це дуже гарна заявочка. Але не можна давати супернику повернутися у гру. І Рольфу буде. Те, що треба. Крихітка Рольфо, чи не дебютний її гол після повернення до мене в FC 25? 4-0. Прекрасний удар. Облак. Ну подивимось. Ух, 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 склад дуже серйозний. Найдорожчий, напевно, за сьогодні, чи не так. Хоча там був з Мбапе, але Мбапе там випадково, напевно, комусь впав. Давай, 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 давай! Дивись, дивись, що робиться. Просто з'їв. Ого, який сейф. Лишили... А чому? Чому виключився тюрам? Ей, бляха. Ух ти! Ну, я тепер вже засейвився, щоб без офсайду. Найс! Чудовий удар. Буде святкувати Рауль Гонсалес, цілуючи обручку. 1-0, який удар. Фінесшот. Добре. Ідіот. Нормально. О! Heavyweight фінт. Тихо не чудити. Обережно. Дуже небезпечна та зона. Онсайд! Двоє! І на протиході. Це було прекрасно. Це зразкова контратака. Комон! 2-0.
Добре є. А, спіймався. Курва, це... Та-та, святкуй. А чого Бастоні так широко з поваром? Що це за хрінь? Я просто в шоці. Команда просто розрізана нахрін. І звернув стік криво. Онсайд. Боже мій! І мій герой! Марек Гамшик! 3-1 за 10 хвилин до кінця. Погляньте на стаміну Гіхару. Вона віддала пів життя в цьому матчі. Дуже добре. GG. Where are you? Ну що, останній матч на сьогодні. І на заслужений відпочинок. Онсайд чи ні, не знаю. Все-таки онсайд і зелений таймінг в ближній. Файно чурам. Файно прошив. Найс, Грізман. Поплив. Бляха, промахнувся, не треба було. Треба було постояти, не треба було рухатися. Ай-яй-яй-яй. Ого. Ні, Тер Штеген, боже, оце що за гол? Найс. Покараний за високу лінію, добре. Грай, Штеген. Штеген! Добре. Ти дивись. Опа-па-па-па-па. Давай. От. Ні! Боже, як? Він ж пішов в протилежний кут. Пішов правим стіком в протилежний кут. І як дістав? Боже мій, що за сейв. Найс. 9-0. На сьогодні я задоволений. Старт прекрасний, я аплодую просто своїй команді. Супров. Та були нюансики Бастоні в першому матчі. Були? Далі буде. А на сьогодні все. Якщо відео сподобалося, обов'язково вподобайку. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.